Вітаю на телеканалі Миколаїв. В ефірі програма «Чим живе область». В студії працює Денис Костенко. Сьогодні у нас в гостях заступник голови Новоодеської районної державної адміністрації Олександр Гриценко. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Олександр Васильович, розкажіть, будь ласка, які питання сьогодні найбільш турбують владу Новоодеського району? Ну, мабуть, я не буду ординарний, так як і всіх в нашій області. Перше питання, яке турбує владу, це стан доріг в нашій області, в нашому районі. Це реформи в медицині, реформи освіти. Це те, що найбільше турбує на сьогодні населення нашого району. Звісно, на сьогоднішній день це самі актуальні. У нас, ми, як Новоодеський район, він один із найбільш приближених до міста Миколаєва. Да? У нас є, проходить через наше місто, район, проходить дорога Р-06. Це у нас основна траса, з якої проблем майже немає. Але в тому часі у нас є інші населені пункти і є частина населених пунктів у нас, де сполучення відсутнє, автобусне сполучення відсутнє більше вже з нового року за невідповідного стану робіт. Це перше таке основне питання в нашому районі, чим ми займаємося на сьогоднішній день. Друге, це, звісно, освітня реформа, опорні школи. Дуже тяжко вона в нас іде. У нас є така Сухайлинецька школа в районі, яка одна із одна школа в області виграла, ми виграли один із грантів. За кошти там багато приймали і американські, там відділ освіти, не відділ освіти, Міністерство освіти наше, потім там партнери американці, там Microsoft України приймала участь в цій школі, в Сухайлинецькій, яка у нас буде опорною школою, вона майже вже є, зроблений за кошти наших партнерів ремонт в приміщеннях. На сьогоднішній день дуже гарний зроблений ремонт в цій школі. Зроблені туалети, зроблена підлога, зроблені в нас за кошти їхні придбано повністю комп'ютерний клас, кабінет меблів, кабінет фізики, кабінет хімії, замінені понад майже 90 вікон за їхні програми. Прекрасно зроблена школа. Зараз вже йде у нас реформа з одного села, діти з 1 вересня підуть до неї школи. Також зараз і друга школа, ну, щоб опорна школа визнати, її треба, щоб було на 3 філіали. Але на сьогодні ми столкнулися по цьому ж, по цій Сухайлинецькій школі з такою проблемою. Наші партнери і гранти не розраховував, як ви знаєте, в Америці, в Америці не працюють із азбестом. І в проєкт не був включений, тобто криша не входила в проєкт. На сьогоднішній день дах цього приміщення, ну, потребує капітального ремонту. Всю школу, звісно, за районний бюджет ми перекрити не можемо, але вже на останній сесії у нас виділені кошти. Там саме аварійне, ми признали вже свою комісію ТПТНС в районі, признали, що неможливо займатися в спортивному залі. Там криша просіла, балки криші розсіли на 20 см. Прийнято рішення закрити і спортзал до виконання ремонтних робіт. Дякую там депутатам нашим. На останній сесії, яка була 4 серпня, проводилась в нас в районі, виділили 1,5 мільйона гривень. Зараз робиться технічна документація. Я вважаю, що до того часу, коли діти підуть до спортзалу, це десь жовтий, да, місяць, я вважаю, що ми виконаємо ремонтні роботи, і діти зайдуть в спортивну залу і будуть займатися в безпеці. Тобто столкнулися з такою проблемою, що вроді в школі зроблений ремонт, гарний. Вікна і двері поміняні, все зроблені всі умови для дітей з обмеженими, ну, можливостями, все зроблено. А от в перші не було ремонту даху. Ну, ми виходимо своїми силами, звісно, це для нас тяжко, школа дуже здорова. Тяжко, зрозуміло, на фоні цього все спілкуватися, спілкуватися з батьками. Коли касається або скорочення школи, як у нас в селі Червоно-Володимирівка, ви, мабуть, бачили, у нас така була подія, вони приїжджали до Вікторії Москаленко і до Олексія Савченка жалуватися. Хоча люди не зовсім
як сказати, вникали в цю проблему. Коли ми почали роз'яснювати, спілкуватися, показувати школи, всі спочатку це якось сприймали як закриття зовсім школи. Тобто ніхто нас не слухав, що це перший, четвертий клас залишається. Все. В школі в цій навчається менше, ніж 25 дітей. У нас таких школ дві в районі. Ну, одна із можливих, ми виходимо з того, що немає зовсім доріг. Ми її тягнемо на районному бюджеті, вона нам обходиться майже під 800 тисяч в рік. Це Суворівський навчально-виховний комплекс. А цю школу є всі можливості, ходить транспорт, є автобуси шкільні, які можуть здійснити підвіз дітей до Сухоявленської школи, яка прийнять готових дітей. Коли ми провели, в кінці року в нас не дали нам, приїхали люди на сесію, були дуже проти, ми не пішли проти громади, але ми, коли почали займатися вже роз'яснювання, ви знаєте, я думаю, це не тільки у нас, я не відкрив якогось секрету. В таких некомплектних школах, де навчання повинно проходити за індивідуальне системне навчання, повинні вчителі приходити раз там на тиждень додому, півгодини викладати предмет. Майже ніде, я думаю, цього не робиться, так як і у нас. Проходили яким чином? Що ці діти приходили до школи, знаходились, допустимо, там, в одному класі, з ними вчителі займались, можливо, це і краще. Ну, я бачив цю не раз і робив на це нагло, що так не повинно бути. Що коли заходиш в клас, сидить там другий клас, п'ятий, шостий, діти різної вікової групи, і займається з ним там один вчитель. Ну, я вважав, що це неправильно. Ми, коли почали в цьому році, почали казати, що ми доведемо все так, як повинно відповідати закону, що вчитель буде приходити до вас додому, все, то майже на протязі місяця всі діти, які були в старшій школі, написали заяви, згодні перейти чи до Сухоленської школи, чи в них на території сільської ради є така Ульянівська школа. Зараз всі діти, це в кількості 9 чоловік, вже написали заяви. І з 1 вересня в школу старші класи не підуть, підуть тільки перші четверті. Ми видамо наказ начальнику відділу освіти, вже дано доручення. Він випише наказ, повідомив про звільнення вчителів. Ну, в той же час на місці цієї школи відкривається. Зробили дитячий садок, там небагато дітей. В приміщенні школи було відремонтовано декілька кімнат. Все було зроблено, але коли приїхали, не дозволила кухня, щоб приготування єдина кухня неможливо. Зараз ми робимо нову кухню спеціально під дитячий садок. І у нас, при тому, що школа закриється, 5 і 9 класи, да, буде школа першого ступеня тільки, але вчителів, один там пенсіонер і одна людина вивільнюється таке менше, ніж ставка, півставки буде. Тобто у нас всі люди залишаються на роботі. Це саме більше, що хвилювало людей при нашому спілкуванні. Такі у нас проблеми нагальні. Ну, медична реформа нас теж дуже незвісно, ми не могли зрозуміти звідки, з нами ніхто не спілкувався. Потім ви нас, коли запросили на нараду, яка стосувалася медичної реформи, нам стало відомо, що Новоодеський район входив в Вознесенський, ну, госпітальний медичний округ, госпітальний округ. Це, звісно, не подобалось нашим людям. Так що, як можна сказати, у нас без всяких реформ, без нічого. Села, які знаходяться, звісно, з нашого розташування, села, які знаходяться до Нової Одеси, вони ніколи в житті не поїдуть. Вони все кожного дня їздять до Миколаєва, лікуються в больницях. І так само місто Нова Одеса. Якісь простіші захворювання, вони легші захворювання, вони проходять в районному центрі, в районній лікарні, яка у нас теж, я вважаю, одна з кращих. Але люди наші орієнтуються всі на Миколаїв. Був піднято це питання на нараді. Нам пішли на зустріч. Зараз Новоодеський район входить до третього, якщо не помиляюсь, госпітального округу, це місто Миколаїв. Тобто наші люди будуть проходити лікування
місті, ну, основні там операції, да, будуть здійснюватися в місті Миколаєві. Людей це дуже влаштовує. На сьогодні вони нам за це вдячні. Олександр Васильович, Новоодеський район вважається промисловим. Які потужні підприємства працюють на ваших теренах і, до речі, чи з'являються нові? Так, ми цим пишаємося. У нас дуже є добрі підприємства, дуже, які наповнюють наш бюджет. Перш за все, це МТЗ «Білорусь-Україна», яка знаходиться в селі Константинівці. Також це «Миколаївреппром», таке у нас підприємство знаходиться на території міста Новоодеса. «Новоодеський елеватор», філія «Нібулона», «Новоодеська філія Нібулона». У нас знаходиться в селі Себіном фермерське господарство Іванова. Потім ви всі раніше було дуже відомо, да, зараз переживає чергову реорганізацію. Це наше молокопереробне підприємство, яке раніше називалось «Дружба». Зараз воно там «Білий сир» називається. Це Новоодеський маслосирозавод. Зараз теж там пройшла чергова реорганізація. Вони з'явилися в них в лінії випуск моцарели. Ну, задіяні люди, зарплата платиться своєчасно. Це ті такі старожила наші, на яких, ну, держиться район вже дуже давно. На сьогоднішній день у нас відкрилось підприємство «Санфлауер» називається. Це підприємство займається випуском соняшникової олії. Вона продає її на другі підприємства, де доочищують, розвивають. Воно, якщо точніше сказати, в стадії наладки своєї роботи, ну, вже працює, вже у нас там понад 100 робочих місць. Директор цього підприємства Іванов Віктор Васильович. Дуже допомагають вони району, особливо місту Новоодеса. Потужність даного проєкту, ну, на сьогодні вона ще не готова на повну потужність працювати, але якщо вийде на свою потужність буде до 600 тонн на добу випуска продукції. Це з таких, ну, і звичайно, у нас всі бачили, знають, було гарне відкриття, відкрився наше на території Новоодеського району термінал Балам'янська виробнича база, це Константинівський елеватор. Також на сьогоднішній день там порядка 100 робочих місць создано, але при наших бесідах з керівництвом, вони до нас приїжджають, ми спілкуємося, при наших спілкуваннях у них в планах в майбутньому, там, через рік, довести кількість працівників 200-250 чоловік. Це нас дуже, звісно, радує, що наші люди, майже всі працівники, які беруться, це, да, там був, вони через наш центр зайнятості працювали, і люди, наша фактично більша частина людей працюють, це сусідні села Константинівка, Балавне, де він знаходиться. Тобто наші люди місцеві працюють. Це нас одна з наших таких пріоритетів, щоб, якщо щось відкривається, щоб працювали наші працівники, жителі нашого району. Окрім промисловості, ви маєте і великий аграрний потенціал. Чи можна вже оцінити урожай цього року? Так, можна. Дійсно, у нас 101 тисяча, понад 101 тисячу рілі. У нас 58% – це фермерське господарство, потужні підприємства. 42% становлять це так звані одноосібники. Урожай цього року у нас в цілому непоганий. Ми зібрали майже 130 тисяч тонн ранніх зернових. Але це на 4 тисячі тонн зернових менше, ніж в минулому році. Ви знаєте, які були погодні умови. Десь ми не допрацювали, ну, не ми допрацювали, погода не дала можливості доробити. Але в цьому ж, ну, ми дуже задоволені цим результатом наших аграріїв. У нас на території району найбільші три підприємства. Це ТДВ «Гурівка», Стуканов Олексій Леонідович, керівник. У нас знаходиться «Південний колос», керівник Білоконенко Наталія Яковна. І також у нас знаходиться ТДВ «Малинівське»,
Базарюк Олександр Андрійович – керівник. Це підприємства, яких більше 4 тисяч гектарів землі. Це такі основні наші помічники в районі, це люди, на яких можна покласти, які дають велику допомогу громаді села. Ми бачимо по району, де є крупне, мощне підприємство або фермерське господарство. В цьому селі все проще вирішувати. Ці люди завжди допомагають сільському голові. Це в будь-якому питанні, це є, взимку це очищення доріг і допомога там ветеранам. І всі питання гаразд швидше вирішуються, якщо на території сільської ради є крупне підприємство. Це із підприємств. Також я хотів би відмітити, у нас це рослинництво, у нас є тваринництво слабеньке, але теж є. І фермера у нас, це депутати районної ради, я в першу чергу хотів би відмітити Друцу Анатолія Михайловича, який не відмовляє своїй сільської раді ні в чому, і дороги ремонтує, ну, дуже багато робить для свого села. Є у нас і Калашников, і такий... І також у нас є, ну, депутати районної ради, хтось сільхозник, я не можу поскаржити за жодного. Це дуже відповідальні люди, які дуже багато роблять для громади нашого району. Дуже приємно, що такі люди в нас працюють. Що касається, у нас є тваринництво в районі, на жаль, воно скорочується, велика рогата худоба. Це в нас на сьогодні. Тільки в двох господарствах, це в Південному Колесі, порядка 120 голів корів, і в ТДВ Шевченка 140. Але у нас в селі Сухий Іланець є сервіс Агро, підприємство, яке спеціалізується на вирощуванні свиней. На сьогоднішній день у них більше, майже 3,5 тисячі голів. Воно відоме, воно приймає участь в київських, в цих виставках державних, привозять і дипломи, і перемоги. Це в них там є племенна ферма, вони три породи, в них там дюрок, біла українська і ландрас розводять. Значить, там керівник Іванов Сергій Степанович, також він є керівником «Прат Україна», таке це в одному ж селі сільгоспідприємство. В цьому році дуже приємно, вони почали розведення баранів, овець. Закупили 80 овець і барашиків. На сьогоднішній день у них вже понад 600 голів поголів'я романівської породи. Планують вони розвиватися, створювати племінне господарство. Ну, звісно, для населеного пункту Сухоїланецького сільської ради це теж збільшення кількості робочих місць, що для сел дуже-дуже має значення. Так, зараз ми готуємося до збирання вже соняшника, сорга, то теж планується, по нашим підрахункам, буде неплохий, звісно, вже, ну, можливо, трошки гірше, ніж в прошлому році. Як взагалі наповнюються місцеві бюджети? І в цьому контексті, як відбувається процес децентралізації? Чи є у вашому районі об'єднані територіальні громади? Значить, у нас так склалося, що всі села, які знаходяться, ми так називаємо у нас це Побужжя, це розпочинається від Балана, Константинівка, Гурівка, Себіна, Новопетрівка. Це дуже потужні фінансово на сьогоднішній день сільські ради. В кожному підприємстві, на території кожного з сільських рад знаходиться дуже багато підприємств. Ну, може, не багато, але я вам забув упомянути, що у нас є ще таке підприємство, яке знаходиться на території Себінської сільської ради, яке дуже потужне і далі розвивається. Це Фанчі Інвіст, де керівник Стефанчишин Роман Володимирович. Там понад 300 робочих місць, це ціла компанія, але ну, на території нашого району в їхній фірмі працює 80 чоловік. То ці сільські ради живуть дуже і дуже добре. Всі
Ну, і місто Нова Одеса, звісно, живе. Наповнення бюджету в них суттєве, здорові бюджети, все добре. Але в той же час села, які знаходяться так, в степної нашій частині, які знаходяться між Єланецьким районом і Новодеським, звісно, в них майже все, це їхні податки, це все тільки надходження від землі. У нас, ви знаєте, піднімають вони ставку на землю. Майже всі оці села, в яких немає підприємств, всі підняли на 1% ставку на землю. Вони в тому році, коли ми це розпочинали, ми зустрілися з супротивом так званих одноосібників, які не хотіли зрозуміти, коли ми людям роз'ясняли, що це гроші, які йдуть до сільської ради, а не в районний бюджет, нікуди. Вони не вірили спочатку, коли сільський голова тільки нам підтримував. Але в кінці року вони побачили, які надходження пішли їм в сільську раду. То в цьому році всі інші, вже подивившись на них, прийняли. У нас із 18 сільських рад на сьогодні ми ще не допрацювали, але є тільки 2 сільських ради, яких ще ми не довели до 1%. А так у нас майже всі сільські ради на 1% вони наповнюються бюджети. Тобто бюджети в селах неплохі. Що стосується децентралізації, у нас на сьогоднішній день, тільки йде обговорення. У нас до того часу, як я прийшов на роботу, ще був затверджений перспективний план, один район, три громади. Але в спілкуванні, коли почали обговорювати цю тему, сільські голови з нами, з керівництвом райради, райадміністрації, сходились на думки, що не є доцільно три громади. Сходилися по тому ж самому принципу, що ці, як я сказав, степова частина нашого району, вона не буде самодостатньою. Ну, немає в них ні підприємств, нічого. І сільські голови з нами разом дійшли згоди, що треба йти на одну громаду. У нас так склалося, що у нас в районі, наш район представляє 6 депутатів обласної ради. Вони це на обласної раді запропонували, на сесії обласної ради. Зараз у нас йде підготовка документів вся до одної громади. Як воно станеться? Ну, люди вже на сьогодні почали активно включатися. Спочатку, коли не було проінформованості в населення, відносились, будемо говорити, чесно, негативно. Але після того, як почало здійснюватися роз'яснення, все, що таке децентралізація, то дуже велика частина людей вже готова до цього. І ми просто в цьому один район, одна громада, є свої мінуси. Треба все одночасно робити, щоб зводити все до одного. Але я думаю, що робота у нас розпочата. Якщо в цьому році ми, звісно, навіть не встигнемо, то з початку наступного року, я думаю, що ми дійдемо вже до якогось результату, і підемо на об'єднання, підемо на вибори. Це таке, що ми вважаємо за потрібне. Буквально декілька хвилин у нас ще є. Чи вдається розвивати напрямок енергоефективності? Так, вдається. Якщо наводити приклад, у нас велика була робота проведена по енергоефективності в минулому році, 2016 році. Ми в минулому році, я вам наведу приклад на освіті, це саме найбільше у нас таке. Ми в 6 школах району, можна сказати, в найбільших школах району, замінили всі дерев'яні вікна на металопластикові. Це були кошти з районного бюджету, це були кошти майже 2,7 мільйона гривень з районного бюджету. За рік ми потратили, зробили 6 школ. Це 4 школи, 3 школи Новоодеська, гуманітарна гімназія, Новоодеська, Сабінська школа і Новопетрівська школа. Також по постанові Кабінету міністрів, депутат там Водотурським з його допомогою, було виділено ще грошей з кінця року, що ми вийшли з ними там 1 500 000 майже. І ми вийшли, ще замінили в 14 школах, десь понад 60% вікон на сьогоднішній день у нас замінено, я маю в 14 школах, 6 шкіл. 6 шкіл у нас за прошлий рік зроблено, 2 школи було, 8 шкіл у нас вже під нуль, на 100% замінені вікна. І 14 школ у нас десь на 60%. Звісно, ми зараз ведемо перемовини
щоб переходить від газового, від газу уходить, переходить там до різних альтернативні, так. Так. Ну, але в цьому році в нас трошки бюджет не так, як ми планували. Це ви знаєте чому, що в цьому році ми оплачуємо тих працівників, ми оплачуємо в районі за світло, за газ на районній лікарні, на школах. То ми в цьому році трошки менше у нас є можливості, але ми працюємо, даємо напрямку. Зараз, сьогодні ми вели перемовини з людьми, які готові розглянемо пропозицію їхню в нашій районній лікарні центральній поставити твердопаливні котли і перейти на опалення, убрати газове опалення. Дивіться, такі в нас є пріоритети. На жаль, наша передача добігає кінця. Нагадую, сьогодні у нас в гостях був заступник голови Новоодеської районної державної адміністрації Олександр Гриценко. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв.